Вітаю, в ефірі програма «Камертон». Сьогодні будемо говорити про молодий, але безумовно талановитий франківський колектив. Це етнодеформація «Фанковий ґанок». І моя співрозмовниця – це вокалістка цього колективу Тетяна Дорошенко. Тетяна Дорошенко народилася 13 січня 85 року у Калуші. Середню освіту здобула у міській загальноосвітній школі номер 5. Далі було навчання в Івано-Франківському технікумі, готельного сервісу та туризму. Співати почала у досить зрілому віці. Весною 2016 року стала вокалісткою франківської етнодеформації «Фанковий ґанок». Гурт дає нове життя автентичним українським пісням, робить кавери на відомі хіти. Також виконує власні композиції. До речі, тексти до пісень пише Тетяна Дорошенко. Окрім музики, вона ще й захоплюється декупажем. Одружена. Таня, вітаю вас в нашій студії. Знаю, що дуже довго виношувалась ідея створення такого гурту етнодеформації «Фанковий ґанок». Коли ж відбувся той переломний момент і все ж таки народився колектив? Виношувалась справді дуже довго. Були різні нюанси, всі сходилися, щось планували. Було тисячу варіантів цього гурту, тисячу назв спочатку. То ґанок, то фанковий ґанок, то просто фанки, то спочатку була музична формація, потім деформація, потім етнодеформація, тому що ми так спочатку думали, що ми зберемо музикантів і будемо робити кавери. Ну, як всі. Старатися якийсь більш комерційний проект насправді мав бути. Ось. Але з часом ми зрозуміли, що всі такі класні і творчі, що треба щось з цього робити більше. Тому, коли почалися тексти, і коли якось воно це дійсно був дуже творчий процес насправді. Тому що воно якось народжувалось потрошки. І насправді участь брали всі. Якщо народжувався якийсь текст, то ну, в нас засновників таких, які там цю горошинку почали котити, троє. Це я, мій чоловік Олег і наш друг Павло. Ну, він так в нас, я кажу, що він мозок нашого гурту, скажімо так, тому що він там придумує всякі слогани, всілякі там покращує тексти, ну і от він придумує концепції, він знає, як це розкласти. Ми такі, знаєте, люди творчі. Прийшли, щось придумали, все, треба робити, все, як, чого, по порядку, ніхто то треба порядкувати, тому це в нас робить Павло. І він не музикант. Ось. І коли ми писали тексти, Павло дуже такий, він сам історик по чому? По освіті. Дякую. По освіті. Він сам історик по освіті, і він дуже такий, ну, він теж творчий, але якось по-іншому, дуже начитаний. У нього дуже великий, там, наприклад, словниковий запас. Він дуже любить оце все українське, це етнічне, і, напевно, навіть через нього і я це ще більше полюбила. Хоч я люблю дуже також нашу пісню, і особливо таку, чим вона старовинніша, тим вона аж більше мурашок, там челенківські, там ці пісні ще жарз, мені дуже подобається. Ви казали, основні натхненники, засновники троє людей. А станом на зараз в колективі є вже п'ятеро учасників. Так, п'ятеро учасників. А розкажіть про тих людей, які разом з вами творять цей гурт, про однодумців. Олег в нас грає на кахоні. І він паралельно деколи звукорежисер, приходиться деколи навіть так бути. Далі Андрій у нас грає на гітарі. Я скажу, той склад, який був на концертах, який з нами насправді ці перші кроки робив. Роман у нас грає на бас-гітарі. Віталік у нас грає на акордіоні. Ось такий у нас склад. Це такий вже, що вийшло. Насправді ми дуже хотіли, щоб у нас був контрабас. У нас теж був один концерт з контрабасом, да, і було дуже класно, мені сподобалось теж, але дуже багато нюансів, дуже величезний інструмент, не повозиш, не порепетируєш, тому що він дійсно дуже величезний. І поки що будемо так, на бас-гітарі, а там... Прийшов він лісі гори, і все довкола хмуро, тобі нема ні в чому втіхи, прокритарець смуро. Розкривай свої фіранки, подивись на гану, не заганяють тебе фанки, приходить. Світанок,
більшості учасників, музикантів, це перший такий професійний гурт? Чи, можливо, вже багато мали досвід? Ні, насправді, от що мене дуже тішить в нашому гурті, що більшість музикантів, які там грають, вони насправді дуже професійні, ну як на мене, і вони дійсно дуже класні. Я їм дуже дякую, що вони приєдналися до нас, що вони побачили в цьому, може, якесь своє, що їм це сподобалось насправді, тому що я тоді не розумію, що вони працюють. Ось, але я їм дійсно, бо то, якщо брати, то та, то вони професійні і завдяки їм народжувалися ці мелодії, створюються оці ноти, виходили в люди, тому що просто ля-ля-ля, налялякати собі мелодію, написати – це одне, а от це подати, якось це сформувати – це все завдяки їм. Це просто приходилось на репетицію з текстом, з якимись там легенькими очерками, і це все перетворювалося в справжню пісню, там хтось то, причому вони дуже гарні, класні, вони, можна сказати, фірмачі, вони слухають тільки фірмову музику, тобто, і вони це вкладали в наші пісні. Я їм дуже дякую, насправді. І так, щоб, так, я вважаю, що нас, музиканти, дуже професійні, крім мене. І... Ну, от, власне, хочеться почути вашу історію, бо перед програмою ми встигли поспілкуватись, і знаю, що у вас немає професійної музичної освіти, в музичній школі так само не навчалися, але разом з тим ви є вокалісткою цього колективу. Чим вас так захопила музика, що ви в доволі таки зрілому віці все ж таки вирішили ризикнути, спробувати, ну і зараз, як бачимо, доволі таки успішно все вийшло? Я завжди дуже любила співати. Я так пам'ятаю, що я ще маленька. Там перед дзеркалом це обов'язково, там скакала, співала на сцені все. Але якось от в нашій сім'ї, в родині не сприймали це серйозно. Всі казали, ну що ти смієшся, ну куди ти будеш йти співати, ну що ти будеш співати? І не вірили, напевно, більш ну, в те, що ну, якось не то, що з цього щось вийде. Ну якось не бачили в тому. Майбутнього для мене не бачила. Ось я так любила співати, я все співала, всіх переспівувала, ходила щось собі там. Це, звісно, звичайно смішно, але коли пройшов час, я пішла, поступила на навчання. Поступила я точно не по співах, готельний коледж, сервісу і туризму. Ну і так вже, знаєте, воно як то життя вже йде, ти якась доросліша, ти вже думаєш про те, що ти самостійна, тобі треба йти кудись на роботу, тобі треба щось зробити. І коли ти не маєш тої основи музичної, наприклад, навіть якщо ти хочеш на той момент цим займатися, ну ти не знаєш, куди йти. А тим більше, то минають роки, і ти думаєш, ай, ну куди вже мені, та вже скільки там років, а там ще щось, а там вже скільки часу, а то нікому і не треба насправді. Ну і не бачиш дороги тої насправді. Ну взагалі, ну тому що ти там вчишся в готельному коледжі з туризму, ну і куди ти йдеш співати? Нікуди. А ще враховуючи, що я дуже встидлива дівчинка, насправді, якщо чесно, то мене ж там хотіли на сцену, ні-ні-ні, я не буду, я щось не знаю. Не знаю, так от вийшло. Чим ставала я старше, тим я розуміла, що я хочу зробити те, що я хочу в своєму житті. Ну, хоч, ну кусочок, ну хоча б спробувати, насправді, тому що ну, тако прожити життя і бути там юристом, чи готельного сервісу туристом, чи якимось бізнесменом, і не зробити те, що ти хочеш, ну це якось, я не знаю, для чого тоді жити. Бо після того, добре, я розкажу по порядку. І це, напевно, мрії збувається, бо після того десь я познайомилася зі своїм чоловіком, ми почали зустрічатися, і вже в розмовах я кажу, я так хочу співати, це в мене така мрія, він каже, ти будеш співати. Чоловіки заради жінок роблять все насправді. Ось, треба вміти їх просити. Ну, це так, по скрипту. І все, ти можеш співати. Я була готова співати де-небудь. Ну, просто хоч попробувати, чи мені це вдасться. І почалося все дуже примітивно. Ну, там, десь в кафе, там в нього знайомі були, які співали. І він там просив, ну хай вона піде поспіває, там заставляв мене дещо вчити цю пісню, бо там люди її слухають, хочуть її чути, хочуть під нею танцювати. От нам дуже мені подобалося, але ти робиш, ну хоч щось. І я насправді, ну це помаленьку, я вливалась, ну і почала співати, повноцінно працювати в ресторанах вокалісткою. Ось. І я зрозуміла, що таке працювати на улюбленій роботі, навіть якщо ти не завжди співаєш те, що ти хочеш, навіть якщо не завжди там деколи тобі важко, деколи. Але коли тобі це подобається, не дурно хтось сказав, що якщо ви працюєте і ви робите те, що ви хочете, це як мінімум 50% вашого життєвого щастя, чесно. Тому що
тебе настрій поетичу, але ти співаєш, ти вже щось бачиш. Я вже побачила, що можна ще щось робити і кудись далі йти. Зеленим посіяв зеленене зійшло. Зеленим посіяв зеленене зійшло. Котрим дівча любив, за мене не пішло. Котрим дівча любив, за мене не пішло. Де ви вчилися співати? Чи були у вас педагоги, люди, які вас давали? То були навіть не педагоги, люди, це більше, напевно, був інтернет, це більше, напевно, були навіть якісь такі знайомі, які десь хоч трошки до цього мали якесь відношення. І там мені хоча б щось пояснювали, от такі елементи. А так, щоб був викладач, який мене там вів від А до Я. Я спочатку, в мене було пару занять з Ірина, я забула, як вона називається, Надіток учить у нас. Батюк. Так, Батюк, та. Я до неї пораз походила, і вона мені там азів, вона мені показала, як з дітками АОЕ, оце все вона зі мною займалася. Це правда, це було, так. І вже з того моменту якось воно, я вже сама почала. Там послухала, там все, а там, ви знаєте, практика – то найкраще навчання. Бо коли ти мусиш співати, і ти мусиш співати, і ти вже виспівуєш, і ти вже розумієш, починаєш відчувати своє тіло десь. Як тобі стати, як тобі дихнути, як тобі легше, як тобі гірше, що ти можеш заспівати, що ти не можеш, а що ти можеш, а не хочеш. Щось таке. От. І я кажу, практика – це дуже важливо, дуже важливо. І тільки тепер, коли ми створили фанковий ганок, я почала до вокалу відноситися серйозніше насправді. Я просто з другої сторони на це все подивилася, і я зрозуміла, що я взагалі не співала до цього часу. Ну, я розумію, що там ті самі ресторани і т.д. і т.п. мені дали дуже багато, ну, такого, наробітку такого іменно. Але коли захотіли співати щось класне, щось таке, як ти то чуєш, як ти то бачиш, я зрозуміла, що я вже не вмію співати. І треба починати все спочатку. Наскільки в цьому всьому була важлива підтримка, навіть віра чоловіка, коханої людини, яка була завжди та він поруч? Він завжди, каже, він більше в мене вірить, ніж я, напевно. То дитячі комплекси, я вам чесно кажу. Бо я кажу, та ні, я все, я не хочу, Боже, я страшно співаю, я страшно виглядаю. Це не пишіть. Я страшно там ще щось, він завжди каже, ні, ну ти що себе не чуєш? Ну я не розумію. Та ти найкраще за всіх співаєш, ти найкраще за всіх співаєш. Я кажу, він деколи в мене вірить більше, ніж я. І йому це дуже дякую, але це правда. Я деколи думаю, ото бреше. Ото вже бреше, забрехався. Але насправді це дуже важливо. Я йому дуже дякую, що він не перестає в це вірити. І хоч деколи в нас опускалися руки, я вже казала, що я вже не знаю, може це не моя дорога, бо скільки то мені років. І я нема нічого такого, як ви ніколи в 14 років не мріяли, які ви будете, коли у вас буде 30. Тобто це були не то, що мрії, ви були в цьому впевнені, що це має бути так, так, то і то. А коли тобі приходить 30, і ти думаєш, я щось не розумію, що не так, чого не так. І ти думаєш, може це не твоє, може щось інше попробувати. Ну, не знаю. І він мені каже, ні, ти що, ти ж ти так хотіла. І... В тебе виходить? Ні, в тебе виходить. Ну, легко. Фанковий ганок – це етнодеформація. Що закладено в цій назві і в цій прикладці етнодеформація? Коли ми почали робити фанковий ганок і захотіли щось робити ще своє до того, ну, коли воно вже таке було, мені дуже подобається мені дуже сподобалось насправді, от Христина Соловій, вона випустила такий альбом, що там були народні пісні, які оброблені в таких класних стилях, таких фірмових стилях, хороших. І мені це так сподобалось, і я кажу, хлопці, то треба не то робити, треба шукати якісь старі-старі тексти і подавати їх людям, подавати, щоб вони, бо це дійсно класно. У нас такі тексти модні в нашому народному репертуарі, скажімо так. І мелодики такі класні, і все добре, ну, і хотілося якось дати це людям. От так, ну так просто, ну я не знаю, якось, я в цьому, перший крок був в цьому, що мені здалося, що це отак робити буде кльово. Що робити це, іменно братись поки що такі, крім тих, що ми пишемо, брати ще якісь такі народні тексти, обробляти їх, тому етнодеформація, всі кажуть, деформація.
ну, що це чогось таке, щось ламають, деформують. Я кажу, це не деформація, деформується з одного в інше. Ми хочемо деформувати навіть ті українські пісні для того, щоб ви їх почули в іншому вигляді, в іншому музичному супровіді і побачили їх, що це класно, що це, ну, що наша музика нічим не гірша, ніж іноземна. І наші тексти нічим не гірші, ніж іноземні. Ну, навіть ті, що вже написані, тим більше ті, що написані купу років тому, які вже пережиті людьми, обтесані людьми, і, ну, я навіть не знаю, що додати. Тому я дуже хотіла цього, і така от народилася наш Павло, який мозок нашого, скажімо так, гурту. Він каже, це буде класно. Етно, деформація. Ми деформуємо етно, щось кльове, те, що ми чуємо, відчуваємо і що ми хочемо. Не можу втриматись, можливо, ви нам щось наспіваєте із деформованого. Українського деформованого? Так. То пісня така, то він, це просто для мене дуже важлива пісня, і хлопці зі мною згодилися її зробити, бо то мене навчив дідусь. Він мене навчив всіх українських пісень, майже там. Він сам співав, і ми щось робили в селі, я приїжджала, і він завжди співав, і я вже з ним співала постійно, то він такий от, до тих пісень, напевно, мене приручив. І така пісенька класна. Ми трошки, може, вона так не прозвучить, як в концертному варіанті. Але ви можете подивитися в концертному варіанті на Ютубі або в Фейсбуці. Фанковий ганок. На поточку прала, на вербочку клала. Поможи ми, пане Боже, щом собі думала. Щом собі ду, щом собі ду, щом собі думала. Я собі думала, хлопця молодого, а мене отдали за діда старого. За діда ста, за діда ста, за діда старого. Справді, пісня відома, але в такому виконанні, зізнаюсь, чую вперше. Дуже цікаво, дуже оригінально. Знаю, в репертуарі фанкового ганку є також авторські пісні, не переспівані, не кавери відомих композицій, не деформовані, автентичні, а навіть пісні, до створення яких маєте і ви безпосередню участь. Розкажіть, будь ласка, про той авторський контент фанкового ганку. Насправді його трошечки, але я думаю, що це тільки початок. Тому одна з пісень насправді була написана дуже давно. Я ще навіть не думала про спів, написала такий текст, а потім вона народилася в пісеньку. Це та повільна, яка в нас є єдина в авторському виконанні. Називається «В небо». От вона дуже давно написана, років 10, напевно, назад. Кажу, це просто між тих віршів десь було на знайдено хороший текст, який ми перетворили нашу, практично, це перша наша пісня, тому що спочатку робили, що було. Не забувай мене, якщо тобі захочеться забути, не треба більше світ. Хоч знаю, що тебе не повернути, пішов кудись сюди. Пішов не повернуться і не треба, а далі лиш почав. Печалі за щирості і небо. Знову хочеться, у небо знову хочеться, до тебе знову хочеться, а навкруги зима. Наступна в нас пісня, ми вирішили написати, ну треба, ми ж фанковий ганок, треба написати пісню про фанковий ганок обов'язково. І тоді вже була пісня «Фанковий ганок», я не знаю, як вам. То так, текст писався мною, додавався хлопцями, Павлом, і воно так от потрошки-потрошки, і воно народжувалася така от пісні наші. «Веснянка» – це сама класна штука, бо я її дуже люблю. Ми, як її зробили, то я зрозуміла, що ми можемо робити ще краще. І це, що ми зробили, це класно. Це, я гордилася тим, що в нас є така пісня. І я зрозуміла, що це все не марно, що ми все класно, ми йдемо правильно.
нічого, що потрошки, але правильно. Ну, власне, невеличка ремарка, саме завдяки цій пісні я дізналась про ваш колектив, вперше її почула у вашому виконанні. Так само хочу, щоб почули і глядачі. Теж попрошу вас експромтом наспівати трішечки. О, як сонечка я хочу, босоніж трава лоскоче, і кохалася б до ранку. Де ж ти, де моя веснянко? Дощ провлється і навколо, всі птахи співають соло, і купалася б до ранку, бо кохаю до нестямку. Веснянко, веснянко, не буди мене зранку, не буди мене зранку, бо я є чиясь коханка. Засинаю у саду, дощ проляться із розою, квітне серденько весною, а веселка збігла з неба. Води нам брати треба. Ой, як сонечка я хочу, басоніж трава лоскоче, і купалася до ранку. Де ж ти, де моя веснянко? Веснянко, веснянко, не буди мене зранку. Засинаю у серпанку, вербова я дощечка, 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 по ній ходить насточка, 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 на все поле леліє, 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 свідки милі, прийде, прийде, прийде. Рухаємось далі. Хочеться зачепити ще тему каверів. Чим цікаво для вас переспівувати вже відомих, успішних виконавців? І, зрештою, це знаю, що дуже складно. Мені здається, навпаки. Чомусь. Бо ти знаєш вже як. Коли ми, наприклад, хочемо якусь пісню зробити, ти не знаєш як. Ти не знаєш, як її заспівати. Навіть якщо в тебе текст, ти не знаєш, як її подати так, щоб вона була цікава. А коли ти вже переспівуєш когось, ти вже знаєш, як ти вже почув, що там заспівали, а в нас там заспівали. Зробив, може, якісь своє, може, когось копіював, і воно, мені здається, навпаки, легше. Ну, це чисто моя думка, бо ти не... Ти вже... Тобі, ну, це легше, навіть якщо ти переробляєш щось, навіть якщо ти щось там змінюєш, навіть якщо ми робимо трошки іншу мелодику, все одно ти знаєш, як ти вже чула подачу, ти вже зробила свої висновки, ну, і ти трошки, можна, щось свого додавала, але це не чистий листочок, з якого треба все-все розмалювати, розкласти, і... а ти сидиш і думаєш, боже мій, як це зробити, бо ти, ну, насправді. Разом з тим, чим для вас цікаві кавери? Ну, мені було насправді цікаво в якийсь момент співати чужі пісні. Ну, і зараз є багато таких, якби мені... Я чую пісню і думаю, як я хочу її заспівати, як я хочу взяти оці всі ноти, оці всі цей... І просто мрію її заспівати. І, а ти, ну, наприклад, не виходить, там тренуєшся, ще щось. В каверах десь так само було. Ой, класна пісня, ти її відчуваєш, ти так хочеш її переспівати все одно. Ну, погодьтесь, багато класних пісень, яких ми переспівуємо, яких ми слухаємо по тисячу раз, наприклад, це там... вкладаємо на переслушку і слухаємо, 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 і чаємо від цього задоволення. А коли ти ще її послухаєш, кажеш, ой, яка класна пісня, і сама співаєш, а навіть є таке, що хтось приходить і каже, давайте будемо співати цю пісню, ти думаєш, ай, щось я так не дуже люблю, насправді. Але ти починаєш сама співати, і ти кайфуєш від того, бо ти вже співаєш, то ти вже робиш, насправді, цю штуку, цю пісню, якусь трошки своєю, тобі стає цікавіше, ти вже її відчуваєш, ти вже її розумієш, ну, ти вже щось там носиш навіть, тому це теж класно, насправді. Тим більше кавери. Це така штука, що всі знають.
То ти починаєш співати, і люди підриваються, там це знають і починають співати, підспівати, підтанцювати. Коли ти подаєш нову пісню, до людей треба якось достукатися. Ти не знаєш, сподобається вона, не сподобається, чи вони зрозуміють її взагалі. А коли ти вже переспівуєш, то вже понятно, що всі розуміють, і всі знають, і всі там, воно якось, мені здається, трошки і це треба десь в якийсь момент насправді. Хоч в мене мрія, щоб в нас були тільки свої пісні. Але в нас, по-перше, концерти, коли були, то треба проспівати, наприклад, там годину концерту. Ну, треба і щось, можна щось своє, а треба чимось ще додати. Ми різні кавери співаємо. Мені найбільше насправді подобаються ті кавери, які ми беремо з наших виконавців. Це в нас є показник території А, якщо ви пам'ятаєте, була колись така передача, яка була перша для мене музична, яку я дивилася просто. І ми звідти, наприклад, беремо деякі пісні таких цікавих виконавців, як Скрябін, як Вася Клап, які класні мають тексти, класну мають музику, і це переспіваємо. Переспіваємо іноземних теж. Ну, тому що, я не знаю, тому що відомо, тому що люди знають це, тому що люди танцюють під це, хочуть цього насправді, якщо чесно. Ну, і туди, і тепер. Але разом з тим завжди вони вас порівнюють із тим першоджерелом, із основним виконавцем. І ну, це як на мене, кавери не дають можливості відкрити себе, показати свою сутність, свою душу. Чи важливе для вас це самовираження? Так, це дуже важливо. Це надзвичайно важливо. Але коли стояло питання про піти на концерт і виступити, і показатися, навіть з каверами, які, звичайно, зробити швидше, чи взагалі не піти, то були зовсім інші пріоритети. Але я насправді ніколи не задумувалася з цієї точки зору, що коли ти співаєш, тебе порівнюють з оригіналом. Ніколи не думала про це. Close your eyes, close the door. You don't have to worry anymore. 'Cause I'll be your baby tonight. She's light, she's a shame. You don't have to be afraid. 'Cause I'll be your Mockingbirds, he's gonna sail away. We're gonna forget it. That big fat moon, he's gonna shine like a spoon. We're gonna let it. You won't regret it. Чим зараз живе фанковий ґанок? Над чим працюєте? Дивіться, зараз весна, і ми хочемо всі свої ресурси, поки що ту веснянку подати людям в ширшому аспекті. Тобто зробити кліп, зробити якийсь офіційний запис, зробити це все, обробити і відпустити. І будемо дивитися, що буде далі. Але так, на даний момент ми працюємо над новими текстами, тому що хочемо розширятися. Ми хочемо робити далі своє. Тому що десь коли в такий момент, коли ми почали робити шефенковий ганик, от що я згадала, ми хотіли робити тільки. Тобто, коли ми зібралися, перший крок, це були кавери. Це було живе звучання каверів. Наш вигляд там навіть каверів. Ну, тому що зараз, погодьтеся, зараз більше людей розуміють живий інструмент, хочуть живий інструмент, цікавіше слухають живий інструмент, особливо який ще щось там навіть до тих каверів додає, в іншому звучанні, з іншими інструментами. Воно все одно цікаво виглядає. І коли був початок, ми вже були погодились трошки кавери, ну є там три пісеньки, ну давайте зробимо. А коли ми зрозуміли, що пісеньки подобаються, пройшов рік, і тепер, коли ми обговорюємо фанковий ганок, ми говоримо, ми не хочемо взагалі каверів. Ми хочемо, щоб все було наше. Ми прийшли і сказали, ми можемо дати повноцінний концерт, наприклад. І ну, щоб воно якось, щоб ми могли щось подати людям хоча б. А тоді то якось навіть з того не починалось. Тому були кавери, і може ще будуть, тому що. Я не знаю, що нас чекає. Пісні, тексти, музику ви далі плануєте створювати своїми силами, творчими фанкового ганку? Чи, можливо, є якісь наміри співпрацювати з іншими авторами, з композиторами? Ви розумієте, у нас от тексти якось легше йдуть. От тексти якось у нас пишуться, ну, практично, чесно вам скажу, нема таких проблем.
А якщо щось, нас декілька сідає, в нас тексті навіть декілька є таких, що ще не зроблені. А ось на рахунок композиторів ми вже це обговорювали, і напевно ми будемо таки співпрацювати з серйознішими людьми, які знають, що зробити. І я думаю, що це буде так. Ну, не то, що я думаю, ми вже над цим ось, ну, ви почуєте Веснянку, я думаю, що це більше все скаже, ніж я буду зараз вам пояснювати, тому що я взагалі нічого не розумію. Якої долі ви хочете для фанкового ганку і в майбутньому? По чому б ви хотіли, щоб люди могли вирізняти ваш колектив з-поміж інших? Насправді, я хочу, щоб ми були такі, не такі, як всі. Ну такі, що нас, ну знаєте, от як ви когось слухаєте, такого, що всі знають, от, наприклад, як співає Тіна Кароль, ви як слухаєте її пісню по радіо, наприклад, ви ж не сумніваєтеся, що це співає Тіна Кароль? Ну, там, тобто це може бути нова пісня, яку ви там не чули, але ви зразу чуєте, так, це співає Тіна Кароль. От я хочу, щоб ми так були. Хтось десь нас чув, о, це співає фанковий ганок. От це так має бути. Оце, напевно, буде дуже класно, насправді. І ми тоді будемо казати, так, це співає фанковий ганок, так, це ми. Бажаю, щоб той час дуже швидко настав. Будемо завершувати. Маєте нагоду на кінець ще звернутися до глядачів, до земляків і щось їм побажати. Я завжди майже бажаю одного і того самого. Тому що я вважаю, що з цього зіткано все – це любов. Я вважаю всім любові. Буде, як буде всюди любов в кожному аспекті вашого життя, в кожному вашому русі і ну, в всьому, що ви хочете зробити. Я думаю, що все буде добре у всіх, не тільки у вас, а взагалі. І все буде мінятися навкруги, тому що як міняєтесь ви, міняються навкруги вас люди. Це точно перевірено. Якщо, будь ласка, любіть і не задумуйтесь, люблять вас, не люблять, ви любіть. А там воно все, вас полюблять, повірте мені. Все буде добре. Це саме головне. Таня, дякую за таку безпосередньо емоційну, щиру розмову. А глядачам хочу нагадати, що гостею програми «Камертон» була Тетяна Дорошенко, вокалістка етнодеформації «Фанковий ганок». Дякую за те, що з нами. На все добре.